Отже, триває живий етер на четвертім, і цієї години говоримо про таке. Москва й далі вимагає від Заходу гарантій безпеки. Інакше погрожує катастрофічними наслідками, якими мають бути кроки України та союзників. Протестні настрої українців у грудні бажання громадян виходити на мітинги вперше виявилося найнижчим за 12 років. Справа Порошенка. Сьогодні суд оприлюднить повний текст ухвали щодо арешту майна п'ятого президента. Держава більше не планує посилювати податкового тиску. Та чи ефективна фіскальна політика влади? Отже, події дня, що на часі, будемо обговорювати з нашим гостем. Це голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. Ярославе, доброго ранку. Вітаю вас. Я нагадаю для наших глядачів про традиційне опитування. Повсякчас цікавимося вашою думкою. І сьогодні запитання дня звучить так. Що нині може змусити вас вийти на вуличний протест? Пропонуємо наступні варіанти. Відсутність права вибору, зростання цін і комірного, політичні утиски або ж нічого не змусить. Ось такі варіанти пропонуємо. Ви бачите відповідні телефони на своїх екранах. Ну, а підсумки дня точніше, підсумки цього голосування будемо підбивати наприкінці дня о 17:15 в програмі «Опорі». Ну, а тим часом розпочинаємо етерну годину з такого. Якщо Москва не домовиться із Заходом щодо так званих гарантій безпеки, це може призвести до катастрофічних наслідків. Про таке попередив представник Кремля при ОБСЄ Лукашевич. А заступник голови МЗС Федерації Рябков повідомив, військовики вже пропонують Путіну варіанти, якщо ситуація поряд з Україною погіршиться. Своєю чергою у Сполучених Штатах вважають великою ймовірність нападу російського війська на Україну. Приводом може стати спроба перевороту, заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Тим часом екс-міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко назвав фантазіями вимоги Кремля до Заходу. За його словами, якщо агресорка не змінить свої позиції, це призведе до тяжких наслідків для неї. Я думаю, що це більше забаганка, тобто декларація в формі ультиматуму. Форма тут не має значення. Це просто озвучення своїх фантазій, ну, це, знаєте, як підліток, він мало чого йому хочеться. Якщо в Москві думали, що така ультимативна позиція зруйнує консенсус щодо Росії, як мінімум у Вашингтоні, то вони отримали прямо протилежний результат. Там будуть збільшуватись настрої щодо жорсткої відповіді. І я не думаю, що це гарна ані для США, ані для Росії. Тим часом президент України Володимир Зеленський провів перемови з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном. Лідери обговорили шляхи деескалації напруги на українському кордоні. Поспілкувалися телефоном і міністри оборони України і США. Ллойд Остін запевнив Олексія Резнікова у непохитній підтримці з боку США. Тим часом Сенат Сполучених Штатів провалив ухвалення законопроєкту від республіканця Теда Круза про санкції проти Північного потоку-2. За обмеження було 55 сенаторів, а необхідно для рішення 60 голосів. Нагадаю, категорично проти документа виступили і в Білому домі. Там вважають, що його ухвалення підірве єдність європейських союзників у протистоянні Кремлеві. Отже, будемо розпочинати, пане Ярославе, кілька раундів перемов. Женева, Брюссель, Відень. Як бачимо, позиція Заходу, вона стала, вона не змінилася. Але не змінилися і ось такі ультимативні прагнення, як пан Грищенко сказав, фантазії, такі собі умовні підліткові Кремля. Отже, що далі? Ми бачимо, що всі залишилися при своїх позиціях, домовитися не вдалося. Ну так, і насправді ті ознаки можливої ескалації потенційної. Ця ранкова кібератака сьогодні на сайти цілої низки державних установ України, інформація про пересування нових військ до кордонів, про якісь там ешелони в Російській Федерації, навіть введення контингенту російського в Казахстан, можливість розміщення ядерних ракет на території Білорусі, яка з'являється вперше, да, тому що в білоруській конституції планують видалити статтю про без'ядерний статус держави.
Це усе інструменти, якими Росія демонструє Заходу, скажімо так, той рівень стратегічного впливу, який вона може досягнути в разі потреби. Окрім цього іншого, ще на лютий місяць, на березень, заплановано навчання ракетних військ стратегічного призначення Росії на Камчатці. Це, тобто, навчання за застосуванням військ, які оперують ядерною зброєю, мають на увазі в регіоні стратегічно важливому для США, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Безумовно, в Америці досить коректно щитують і розуміють усі ці сигнали. Росія уже зараз не хоче простого діалогу. Вона розуміє, що перемовний процес, він для неї не становить якоїсь цінності. Тому що, по-перше, ні американська сторона, ні навіть Європа, вони не можуть просто так піти на блеф і в обмін на ці там стягування військ, загрози якогось там виходу там з домовленості, наприклад, про нерозповсюдження ядерної зброї, в обмін на це вони не можуть дати задню, да, щодо там якихось основ, принципів світопорядку, тому що тоді вийде так, що, в принципі, невелика за своїм ВВП і політичним значенням держава, хай і з доволі сильною армією і великою територією, виходить так, що ця держава просто хакнула світоустрій, та, і змогла нав'язувати свою волю блокам, у яких там по 50-60% світового ВВП. Ну, а чому ж вони не можуть нічого вдіяти? Ми чуємо про наслідки для Росії в разі якоїсь так ескалації. Але превентивні заходи, чому не йдуть на такий крок? Ну, насправді, ми просто не усе досить коректно розцінюємо як превентивні заходи. Так, ми маємо розуміти, що американські військові на території України не будуть воювати, це понятно, да? Але вже зараз іде в США розмова про додаткові поставки летальних озброєнь Україні. Звісно, історія з відкладенням, точніше, відхиленням проекту закону авторства Теда Круза щодо Північного потоку-2, це така досить неприємна історія зі сторони, але у демократів є свій паралельний так само проєкт по поверненню санкцій на Північний потік-2, які будуть застосовуватись у разі отакої повномасштабної воєнної агресії там по всій лінії кордону, про що ми говоримо зараз. І, очевидно, демократи просто не хотіли давати пас республіканцям в такому стратегічному, такій стратегічній історії, як Північний потік, бо тоді вийшло би по суті, що республіканці ніби як підловили демократів на такі величезні політичні помилці, самі її виправили. Але дивіться, якщо якісь санкції або проти Північного потоку-2, або інші, так, про які теж неодноразово говорили, будуть впроваджені лише тоді, коли Росія здійснить, точніше продовжить, так, здійснювати агресію, то це вже буде з зовсім інших позицій. І, ну, якщо там, наприклад, буде просування чи там вглиб України, то це буде зовсім інша лінія фронту. Ну, розумієте, якщо буде просування глиб України, то мова взагалі не про лінію фронту. Лінія фронту тоді в такому випадку вона буде встановлюватись дуже стихійно, тому що сучасна війна, вона не ведеться як в Першу і в Другу світову війну позиційно. Це настільки точкові удари, і перш за все їх цікавлять навіть не стільки навіть великі населені пункти, скільки великі скупчені військ, великі логістичні центри, великі склади зі зброєю, щоб, ну, скажімо так, щоб у держави вже не було можливості фізичної опиратися професійно, і щоб нав'язати їй, можливо, якийсь там політичний сценарій капітуляції або її сурогату, там, як для Боснії і Герцеговини, приміром. І, в принципі, сценарій Боснії і Герцеговини – це от ключове, що хотіли би, мабуть, у Росії бачити довгостроково по Україні. Почуємо ще одну думку. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, з нами на зв'язку. Руслане, вітаємо. Та, доброго ранку, колеги. Так, дякую, що доєдналися. Отже, президент Зеленський провів перемови з прем'єром Британії Борисом Джонсоном. Ллойд Остін поспілкувався з міністром оборони України Резніковим. Ці спілкування, це мають нас наштовхувати на такі тривожні дзвіночки, що, можливо, нас там попереджають або бачать дійсні досить серйозні загрози, чи це радше розцінювати як такі конкретні спілкування, які підтверджують нашу співпрацю з цими країнами, ну і, власне, утверджують нас, наші діалоги як союзницькі? Ну, ми, напевне, не знаємо, але частота дипломатичних контактів останній місяць, останні, мабуть, два місяці, дійсно говорить про те, що
наші західні партнери розцінюють як вкрай високу вірогідність ескалації в Україні чи російської агресії проти України. Думаю, що з британським прем'єром обговорили з одного боку якусь синхронізацію, дипломатичну, політичну синхронізацію, як реагувати, що робити, щоб уникнути цих негативних сценаріїв. З іншого боку, безумовно, обговорювали формати підтримки військової, матеріально-технічної. Нагадаю, що оголошені плани про виділення Україні кілька мільярдів доларів кредитів британських для будівництва флоту, військово-морських баз, для військово-технічного укріплення. Мабуть, ці плани і хід реалізації цих планів якраз і обговорювали. Мене турбує інше, що окрім величезної кількості цих контактів, на жаль, нам не дається сьогодні перевести цей діалог в рамки міжнародних організацій. Мені здається, що Україна має сьогодні скликати Раду безпеки ООН з цього приводу невідкладно. Має на це право і має обов'язок скликати. Мені не вдається нам досягнути підтримки прямої воєнної, укласти оборонний союз, коли б нам не тільки матеріально-технічно допомагали. Знаєте, за старою доктриною Ніксона, коли ми не воюємо, ми допомагаємо воювати нашим партнерам, але безпосередньо гарантували б участь в спільній обороні разом з Україною. Цього, і, пане Руслане, не відбувається чому? Так. Замало ініціативи від самої України? Чи це все-таки варто розцінювати як небажання інших країн, країн-союзників, яких ми називаємо, так, укладати такі угоди або допомагати більше? Чи тут апелювати треба і до України, і до країн-союзників? Ну, по Раді безпеки ООН, я вважаю, що і по іншим міжнародним організаціям, що це наш промах. Нам потрібно терміново скликати ці засідання для того, щоб максимально робити публічними хід перемовин між Росією і США, між Росією і НАТО. Тобто для того, щоб Україна також брала участь в цих перемовинах. Що стосується оборонних угод, то тут західні країни демонструють певний острах з більш глибокого партнерства з Україною. Тобто це їх, це, звичайно, їх позиція, але це і наше недопрацювання, що ми за весь час не змогли поставити настільки чітко питання нашої співпраці, щоб примусити все-таки створити умови, коли західні партнери наші більш будуть ставитись до нас як до частини свого світу, західного світу, а не як до тимчасового попутчика чи союзника. Крім того, дуже важливо, мені здається, сьогодні генерувати мирні ініціативи, публічно мирні ініціативи. Виходити за рамку того діалогу, який завів сьогодні ситуацію в глухий кут в Мінській переговорній групі. Щось потрібно пропонувати нове, компромісне, яке б не дозволяло б Росії створювати ситуацію можливої агресії. Пане Руслане, як генерувати мирні ініціативи з огляду на ті повідомлення з Російської Федерації, їхні позиції? Ось так само про війська на кордоні, так, ну, 100 тисяч більше, так, фігурує нині в засобах масової інформації, такими цифрами оперують на Заході. Знову ж таки, днями була інформація, що розпочалися навчання, але там біля українських кордонів, здається, за 100 кілометрів. 3 тисячі військовослужбовців мають взяти участь, 300 одиниць техніки. Сьогодні наш гість згадав, що на лютий-березень заплановані навчання ракетних військ стратегічного призначення. Далі рухаємося. З'явилася інформація, що Росія проводить раптову перевірку бойової готовності військ Східного округу. Ось на тлі таких повідомлень, так, на тлі брязкання, ну, тут не те, що брязкання, а вже гудіння зброєю і технікою, чи доречно говорити саме про тоді мирний якийсь розвиток, коли країна-агресор починає загрожувати ось так, ну, поки що, так, інформаційно. Ну, а про загрози, які відбуваються на Сході, анексії Криму, це вже роками. Ви абсолютно правильне питання ставите, але Росія намагається продати сьогодні світові страх, намагається залякати війною, демонструючи готовність воювати, виходити за рамки звичної там дипломатії. Але що ми можемо протипоставити цій тактиці? Ми з цієї тактиці можемо протипоставити лише дипломатичне айкідо. Тобто ми можемо протипоставити цій тактиці не лише наші військові зусилля, вони обмежені, ми маємо їх розуміти. Тобто, але ми маємо протиставити тактику зняття напруги навколо України чи виключення України з глобального протистояння між Сходом і Заходом. Я зараз скажу практичніше. Дивіться, що стосується Мінських угод. Нам нічого не коштує сьогодні схвалити формулу Штайнмайєра.
вона все одно не буде працювати, допоки не будуть проведені вибори на тій території, розумієте? Ну і відповідно до нашого законодавства. Але це дозволу перекинути м'яч на російську сторону. Сказати, Україна виконала всі части положення Паризького саміту Нормандської четвірки. Тепер ваша черга забезпечувати безпеку. Нам потрібно активізувати оцю дипломатичну гру. І дійсно потрібно піти на прийняття частини законодавства, яке передбачалося Мінськими угодами. Можливо, нам потрібно випустити якихось людей, які хоче Росія, чи вона подавала їх на обмін, для того, щоб продемонструвати, що Україна не буде починати війну. Ми не є причиною конфлікту. Ми готові на мирне врегулювання, для того, щоб зробити для Росії більш тяжкішим і токсичнішим етап агресії стосовно України. Пане Руслане, але про згаданий вами Мінськ, якраз таки, якщо я не помиляюся, не згадували під час ось цих трираундових перемов, так? Женева, Брюссель, ОБСЄ. Там зовсім на дещо інших площинах, так, спілкувалися і в інших масштабах. Ті перемови, які відбувалися, вони жодного результату, як ми бачимо, не надали. Всі залишилися при своїх позиціях, і, власне, вони, напевно, що тільки утвердилися. Ну, для нас позиція Заходу, звичайно, це плюс, а ось позиція Росії, ну, ми самі прекрасно розуміємо. Дивіться, не все просто так. Про Мінськ говорили в форматі Росія-США, про Мінськ згадували в форматі ОБСЄ. Про Мінськ не говорили в форматі НАТО, Росія, наскільки я розумію. Але всі ці перемовини, вони формальні, вони номінальні. Це обов'язательна програма, яку потрібно було виконати для того, щоб перейти на нову хвилю, до нової хвилі ескалації. На цих перемовинах сторони не ставили, на жаль, перед собою завдання домовитися, знизити свої позиції. Вони деталізовували свої ультиматуми і позиції. Росія деталізовувала свої ультиматуми, західні партнери деталізовували свої позиції без зближення цих позицій. І, на жаль, по факту можемо констатувати, що ці перемовини свою роль, галочки виконали, і ми стали ще ближчими до ескалації. Тому що без цих перемовин раптовий напад на Україну, чи там раптова ескалація з боку Росії був би для них складнішим варіантом. А після цих перемовин вони зможуть, іще дочекавшись письмової відповіді з США на наступному тижні, вони зможуть вже повністю собі розв'язати руки. Тому, на жаль, ці перемовини наблизили нас не до миру, а до війни, чи до нової хвилі ескалації. Це велика проблема. Знизити градус напруги тут в чиїх силах? Якщо ми бачимо, на таких рівнях відбувалися перемови, як ви сказали, вони завершилися тим, що всі просто стабілізували, так, утвердили свої позиції і ще раз їх артикулювали, то невже нині там крок від України якийсь зможе це все трішечки загасити? Ось це полум'я, яке, ну, можливо, буде лишень розгоратися. Я пояснював, що можна зробити з Мінськими угодами. Крім того, можливо, настав час Україні проголосити те, що нашим завданням є досягнення нейтралітету в цій ситуації. Адже ми розуміємо, дивіться, мотивація Росії, ми її не виправдовуємо, дії Росії незаконні абсолютно. Але вона каже, що на території України розгортається інфраструктура НАТО. Тобто, може, Україні потрібно виключити з себе з цього глобального протистояння між Сходом і Заходом. І нейтралітет чи позаблоковість, навіть як би це не важко не звучало, є одним з інструментів виключення з цього протистояння. Да, в нас залишаться проблеми Криму і Донбасу, вони нікуди не зникнуть, і ми будемо боротися за повернення Криму і Донбасу зі складу України. Але нам потрібно зняти додаткові обтяження, потрібно генерувати далі ініціативи стосовно прямих переговорів між Україною і Росією. Тут позиція української влади і президента була правильна на початку. Тобто потрібно намагатися досягнути зустрічі з Путіним. Але я розумію, що складно з порядку денним, але не варто забувати, що, ну, якось про транзит газу домовлялися в 2019 році. Ще були перемовини. І тоді Крим-Донбас, там питання до Криму не заважало вести ці перемовини. Потрібно повернутися до реальної, а не віртуальної політики. До політики, яка є насправді, а не для політики, яку продають суспільству. Лише це може врятувати нашу країну від серйозних проблем. Пане Руслане, а якщо ми говоримо про перспективу, змоделюємо ситуацію. Україна
відмовляється, наприклад, від своїх прагнень вступу до Євроатлантичного альянсу, оголошує про позаблоковий статус або якийсь нейтральний статус, потім веде прямі перемови, то Росія це ж може сприйняти як таку собі умовну поразку від України. І потім, наприклад, так відвести війська, дещо рівень ескалації зменшиться, а потім знову поставити війська, знову напружити ситуацію і вже вийти зовсім іншими вимогами. І так рухатися далі, далі, далі. Може, але дивіться, справа в тому, що не просто відмовитися там від інтеграції в ЄС і НАТО, а сказати, ми готові відмовитися від інтеграції в НАТО, від розміщення сил НАТО на нашій території, але в обмін на відновлення територіальної цілісності нашої країни, в тому режимі, в якому ми пропонуємо виконання Мінських угод. Тобто кордон, потім вибори. Тобто, потрібно почати ці торги. І я думаю, що Росія могла б зацікавитись в такому обміні. Адже для неї це означало б відновлення статусу кво, який існував до 2014 року, але з захопленим Кримом. Питання Криму потрібно поки що, ніколи в житті не відмовився від Криму, але його потрібно винести на певний час за скобки для того, щоб уникнути великої війни. Наша ціль, ми маємо пам'ятати основну нашу ціль. Наша ціль – це територіальна цілісність, державний суверенітет, і наша ціль – це зберегти життя наших людей. Тому що якщо розпочнеться війна велика, то дуже багато українців загине. А це не, нічим неможливо компенсувати. Почули. Дякую, Руслане, за коментарі. Дякую. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, був з нами на зв'язку. Ну, почули думки пана Руслана. Чи реальні такі кроки, якщо Україна їх зробить, що Росія дійсно знизить рівень напруги? І знову ж таки, якщо ми підемо на якісь прямі перемови, на позаблоковий статус, на якісь поступки, так, ну це виглядає певним чином як поступки, то, знову ж таки, де гарантії, що через півроку знову не стануть війська і знову Росія не скаже, а ми хочемо ось так? Їх немає і ніколи не буде. Росія захоплювала Крим у позаблокової нейтральної України. І України, яка на той момент ще не ухвалювала ніяких асоціацій з Європейським Союзом, наприклад. Тому, безумовно, найбільша проблема, вона полягає в тому, що ключовий конфлікт, який веде Росія, для нас найбільш важливий, це не конфлікт Росії з Заходом. Бо він значно більш м'який, дипломатичний, розтягнутий в часі. Росія на теренах колишнього пострадянського простору веде повноцінну боротьбу за повернення контролю над цим простором. І це не обов'язково там повернення до єдиної держави СРСР. Це може бути ОДКБ з контингентами по всіх колишніх республіках Радянського Союзу. Це може бути, знову ж таки, якесь квазі-конфедеративне утворення, якийсь там економічний союз, Євразес. Це може бути якась хімера а-ля союзна держава Росії і Білорусі. Але найбільшою проблемою полягає те, що все-таки з Заходом Росія торгується як з певним опонентом, але хоча б з рівноцінним або важливішим. А з країнами пострадянського простору Росія практично ніколи не веде діалогу на рівних. І це виключає, скажімо так, нашу можливість, от знаєте, ніби як вискочивши з цього протистояння Росії-Захід, берегти себе. Бо наше протистояння з Росією набагато більше. Складніше. Ну так. Ну і тим паче, якщо ми говоримо про ось ці раунди перемов, дійсно, так, Росія ж пішла на них, але чомусь там, коли Зеленський казав, ось давайте будемо спілкуватися, на це не йшли. Не зацікавлені, немає абсолютно, ну, про яке бажання говорити. Ну, я вам ще скажу таку річ, що насправді Росію в широкому сенсі не цікавить Донбас. І оці історії, розумієте, Донбас важливий для України, а не для Росії. Для Росії це просто ще одна точка на карті, на яку можна час від часу тиснути, для того, щоб змінювати якісь світові консенсуси, в тому числі внутрішньополітичний консенсус в Україні. І якщо Україна, ну, просто так візьме до себе Донбас, скажімо так, без якихось серйозних умов, без серйозної деокупації, без, скажімо так, урахування власних інтересів, да? Ну, от те, що пропонують Мінські домовленості, то це буде сценарій Боснії і Герцеговини. І, на жаль, Боснія і Герцеговина, ми зараз бачимо, як вона розпадається на очах, як там Республіка Сербська Крайна буквально цю місяці заявила про вихід. Ну і, на жаль, можливо, найближчі криваві новини в Європі будуть саме звідти. Тому
скажімо так, ми не маємо бути заручниками недієвих методів, тому що якщо Росія один раз опробувала цю стратегію і вона їй вдасться, вона обов'язково до неї повернеться ще раз, тому що, ну а що їй заважатиме тоді? Так, ну що ж, будемо рухатися далі. Отже, українці втомилися від протестів і не готові знову на них виходити. Про це свідчать підсумки опитування Київського міжнародного інституту соціології. Станом на грудень відстоювати свої права на мітингах готові лише близько третини від опитаних. Це найнижчий показник за останні 12 років, повідомили соціологи. Водночас, частка тих, хто в жодному разі не піде протестувати, збільшилася за рік на 7% і нині становить 64%. Ось такі маємо показники. Вперше за 12 років такі низькі, власне, бачимо цифри. Це чому? Не так давно були події, пов'язані з Революцією Гідності. Ну, але ж, знову ж таки, давайте передусім з'ясуємо, чому українці виходили, мотивація вийти на протест, чому у нас була і Помаранчева Революція, і Революція Гідності. Це передусім була економічна складова? Ні. Це більше про ідеологію, більше про напрямок, дещо вище. Ось якщо там події в Казахстані, ми бачили, протест розпочинався так, як економічний. Дуже стрімко він переріс, звичайно, в політичні вимоги це все трансформувалося. Але менше з тим. Отже, що українців змушує виходити? Ну, передусім, українців змушує виходити стійке відчуття загрози у внутрішній політиці, яке вони відчули як в 2004 році, і ще більш гостро, насправді, відчули його в 2013-му, коли було зірвано підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Безумовно, я би не сказав взагалі щодо України, що люди, коли їм живеться бідно, от вони тоді задумуються про вихід на протести, да, що це якийсь наслідок погіршення рівня життя, тому що, ну, об'єктивно кажучи, поганих часів в історії України таких бідних було дуже багато, а масових протестів, таких загальноукраїнських, як Майдан перший, другий, їх, ну, їх все-таки значно менше було. На мою думку, знову ж таки, ось ці тенденції, про які ми говоримо, про те, що не така велика кількість людей вже там хотіла би протестувати, вона говорить, можливо, навіть не стільки про якусь задоволеність життям, чи про незадоволеність, вона говорить про перше, про те, що сам інструмент вуличного масового протесту, він після другого Майдану, на жаль, почав значно девальвуватися. Тобто окремі політичні сили, окремі там діячі, навіть комерційні структури почали, на жаль, використовувати мітинги, там якісь віче, пікети, масові акції протесту, як інструмент досягнення своїх абсолютно прагматичних інтересів. Ну, ці всі історії там про якісь там пікетування Нацбанку, там, щоб зняти когось там з посадовців, там ту кляту Гонтареву, ще щось. Да, пікетування там якихось, там, не знаю, державної якоїсь там архітектурно-будівельної інспекції, тому що вона не погодила якийсь там ЖК скандальний, і туди підігнали бусик. І от про ці новини постійно вони потрапляють в масове середовище. І, можливо, відбулася от певна девальвація самого цього методу. Да? Тому що спершу, після другого Майдану, було зрозуміло, що це от такий, знаєте, нова модель, такий прообраз спонтанної колективної демократії. Ну, і, звісно, скажімо так, чорні політтехнологи цю історію трохи девальвували. Так, Ярославе, давайте почуємо ще одну думку. З нами на зв'язку Павло Федорченко-Кутуєв, завідувач кафедри соціології Київського політехнічного інституту. Вітаємо. Доброго здоров'я, пане Павло. Ось ми тут згадуємо дослідження Київського міжнародного інституту соціології за грудень місяць 2021-го щодо протестних настроїв українців. І так само згадали такий показник, що найнижчі цифри готовності так, людей протестувати за 12 років. Я сподіваюся, ви думку нашого гостя почули. А з чим ви пов'язуєте? Чому такі показники маємо станом на сьогодні? І, до речі, а як швидко можуть вони змінюватися? Адже ми бачимо, що, наприклад, на кінець року були дещо інші показники, скажімо так, і щодо здорожчання цін на продукти. Ось бачимо ухвалене рішення щодо регулювання на деякі види. Так само і в політичній нашій площині теж відбуваються і будуть відбуватися. Так, з понеділка такі гарячі події. Ці всі такі маленькі фактори, вони зможуть глобально попливати на протестні настрої чи ні? Будь ласка, Павло.
Громадська думка – це річ така дуже пластична, і вона піддається і може піддаватися дуже і дуже швидким змінам. Я тут з колегою в студії повністю погоджуюся з його політологічним аналізом, що дійсно, з одного боку, відбулася оце девальвація, політична девальвація протестів, а з іншого боку, теж є ціла низка таких от соціальних і економічних, і політичних, інституційних факторів. Все ж таки в нас плюралістичне суспільство, хай не досконала демократія, але люди мають не тільки право і можливість голосу, висловлення свого незадоволення станом речей. Вони мають, як американський соціолог-економіст видатний 20-го століття Альберт Хіршман говорив, вони також мають право виходу за межі системи. Ну, в українських реаліях це набуває форми міграції, до речі, за звітами наших прикордонників, то за минулий рік суттєво більше українців виїхало за межі країни, аніж повернулися до України. Тобто бачимо такий механізм зняття напруження – це міграція до сусідніх країн, першочергово до Європейського Союзу, з метою там залишатися, знаходити роботу, чи знаходити роботу, залишатися. І це градус, так мовити, напруження зменшує. Плюс, тут знов-таки з колегою повністю погоджуюся, було дуже багато таких соціально-економічних провальних гараздів за роки ще пізнього Радянського Союзу і потім Незалежності. І, відповідно, люди навчилися адаптуватися до цих викликів, і вони звикли до того, що першочергово задоволення їхніх потреб, їхніх родин – це їхня особиста проблема, їхнє особисте завдання. І тому це може впливати на ці от цифри зменшення схильності до якихось протестних дій. Дуже важливе питання, як взагалі опитування громадської думки пов'язані потім із дійсними протестами, особливо радикальними протестами. Це найбільш таке втаємничене питання в суспільних науках. І знаєте, є, звісно, певний зв'язок, кореляція, як кажуть соціологи, статистична, але це не означає відношення причинності. Тобто навіть якщо у вас 90% заявляють, що вони готові виходити на протести, то це не означає, що вони будуть виходити на протести. Для того, щоб дати чіткішу відповідь на це питання, потрібні інше дослідження. Не тільки загальнонаціональні, де задається таке, ну, відносно просте питання, готові, не готові, але треба проводити глибинні інтерв'ю, фокус-групи для того, щоб зрозуміти, знаєте, чим люди дихають, чим живуть, як вони пояснюють своє ставлення до тих або інших проблем, як вони моделюють свої дії. Тобто з'ясовувати, що може спонукати людину вийти, так? Які саме напрямки, так? Ну, ось, визначити причину. До кількісних досліджень додавати так звані якісні дослідження. Ще дуже такий важливий фактор, який з історії порівняльної соціології, політології демонструє, він може впливати на трансляцію протестних настроїв у протестні дії. Це як себе поводить держава, а особливо, знаєте, є такий термін в західній соціології, політології – бюрократія вуличного рівня. Це, власне, представники держави, з якими ми стикаємося в повсякденному режимі, в повсякденному нашому житті. Ну, ми рідко маємо змогу побачити президента, з ним поспілкуватися, прем'єр-міністра, навіть з депутатами. Натомість, як працівники райдержадміністрації, місцевого самоврядування, правоохоронці, поліціянти – це люди, це представники держави, з якими ми взаємодіємо доволі регулярно. І тут дуже важливо, щоб ці люди теж виконували свої функції, свої завдання відповідності до духу, букви, літеру, літер закону, так би мовити, відповідності до своїх посадових інструкцій. Тому що, якщо вони, наприклад, не отримують адекватної винагороди за свою роботу, а, до речі, така кризова ситуація з національною поліцією тепер формується, то громадяни, вони стикаючися з державними службовцями, з тими ж поліціянтами, які незадоволені своїм життям, своїми доходами, вони не отримують того рівня послуг, на який вони заслуговують і які вони очікують. Ну, а повторюся ж, ви знаєте, що якщо раніше за Авакова та ж національна поліція, вона отримувала такі більш гідні грошові винагороди, теперішнє керівництво чогось вирішило це питання ігнорувати.
і обмежується винагородами для вищої ланки поліцейської бюрократії, натомість як рядові співробітники потерпають і суттєво програють у порівнянні з минулими часами в своїх фінансових надходженнях. І така річ, вона є дуже, до речі, небезпечною, тому що ми бачили нещодавні події в Казахстані, і бачили, що правоохоронці далеко не завжди реагували, скажімо так, адекватно на ті виклики, з якими вони стикалися. І тому в жодному випадку не йдеться про створення поліцейської держави, але йдеться про те, що держава повинна функціонувати адекватно і бути дієздатною, а для того вона і повинна тих, хто на вістрі проблем перебуває, адекватним чином винагороджувати. Тому що, повторюсь, в тій же тірі заворушення почалися саме через конфлікти з їхніми правоохоронцями, і це не набуло адекватної реакції з боку уряду, і потім переросло в страхітливі проблеми довготривалі. Пане Павле, ви зазначили, що аналізуючи протестні настрої, варто не тільки зважати на цифри, так, на ту кількість людей, які не підуть мітингувати. Але давайте до іншого будемо апелювати. Коли відбувається протест, то на нього виходять не переважна більшість, так, людей. Це є, певна частина суспільства, досить таки активна. І я тут би хотів згадати цифру, а скільки людей готові вийти на протести, а це близько від третини опитаних. Отже, ми ж розуміємо, що навіть коли відбувалася Революція Гідності, або ж, згадаємо події 2004 року, так, помаранчеву революцію, вийшла ж не повністю вся країна, вийшла значна, значима частина суспільства, і ця цифра, вона ж не доходила там 60%, 70% і так далі. Тобто тут важливий аспект, а скільки готові все-таки вийти? Безумовно, тому що, повторюся, настрої далеко не завжди передбачають безпосередньої дії. І от зв'язок, встановлення цього зв'язку між постулюванням схильності і потім реалізуванням цієї схильності – це найскладніше завдання соціальних наук. І просто самих собі цифр сухих недостатньо для цього прогнозу. Це треба говорити з людьми і з'ясовувати в такому індивідуальному режимі їхні мотиви для того, щоб вони чіткіше, глибше пояснювали свою мотивацію, що мотивує їх дійсно брати участь у протестних акціях. Чи готові вони самі ініціювати ці акції? Як довго вони готові брати участь в таких акціях? Але, повторюся, зазвичай теж таки такі от радикальні протестні рухи, протестні акції, вони спалахують несподівано для всіх, їх спрогнозувати дуже важко. Тим більше, що можновладці, вони дуже рідко, коли в цьому плані консультуються із фахівцями, тому що зазвичай уявлення про ту ж соціологію є дуже таким спрощеним, вульгаризованим, редукованим, що це просто опитування громадської думки з метою з'ясувати, в кого який рейтинг, але це тільки дуже невеличкий відсоток того, чим соціологія займається. Для того, щоб прогнозувати оці розриви соціального розвитку, то потрібно працювати із теоріями, потрібно ці теорії застосовувати для пояснення соціальних процесів. І тут виключно опитувань недостатньо, вони надають нам матеріали, тільки первинний матеріал. Дякую, Павле, за коментарі. Павло Федорченко-Кутуєв, завідувач кафедри соціології Київського політехнічного інституту, був з нами на зв'язку. Пане Ярославе, я б хотів би тут поєднати і першу тему, яку ми почали обговорювати, і соціологію. Якщо я не помиляюсь, Вікторія Нуланд днями говорила про те, що внутрішня дестабілізація в Україні може бути приводом якраз таки для агресії, виправдання, точніше, агресії, так, з Російської Федерації. Ось це розуміння, що, можливо, внутрішня дестабілізація або якийсь протестний рух, чи ще щось в нашій країні, воно є стримуючим фактором для українців, можливо, просто навіть в думках, так, не протестувати і так далі. Я думаю, що це... І на цьому можуть грати якраз такі політики, якраз такі влада, апелюючи до того, що, мовляв, якщо буде таке, це ж може розв'язати руки Кремлеві і так далі, аби уникнути можливих, теоретичних, так, якихось протестів.
Я сказав би так, що насправді значна частина українців, вона настільки політично не соціалізована, що ці феномени можуть не пов'язувати особливо. Тому, ну, мабуть, зарано говорити про те, що це якась така думка хоча б електоральної більшості. Але, знову ж таки, будь-яка влада в Україні, незалежно і нинішня, і попередня, і Янукович, і, ну, хіба що крім Ющенка, всі завжди говорили про те, що от, люди, давайте бути такими, знаєте, державниками, mm-hmm. давайте думати на 10 кроків вперед, давайте не піддаватися на усі провокації. Ну, а опозиція, яка б не була, вона одразу стає такою опозицією напівреволюційною і каже, ні, ось ми невдоволені, тому що просто місце, на якому знаходяться ці гравці політичні, на якби розкладі, воно їх примушує до такої риторики. Да? Бо було б сумнівно і дивно бачити революційну владу і консервативну опозицію. Тому, безумовно, ця риторика є. Однак, на мою думку, якщо у людей є реальне відчуття загрози, яка там походить, наприклад, від влади, то, ну, ніякі тоді запевнення з боку влади щодо давайте не розхитувати лодку, вони вже не будуть діяти. Ну, бо, очевидно, тоді буде означати, що ця влада остаточно втратила довіру. Станом на сьогодні, що може бути таким фактором для людей, для частини суспільства, вийти все-таки на протест? Ну, я передусім переконаний, що це якась може бути історія зі зміною статусу держави, там, з переходом з тим, ну, до того, що нав'язує нам Росія, до якихось сурогатів федеративного устрою, якась імплементація, знову ж таки, Мінська повноцінна в законодавство, підхід там до історії, можливо, з визнанням належності Криму там окупантам російським. Це усе мають бути історії глибоко вкорінені в образі національної гідності, образі там приниженні в певному статусі, яке через революцію може бути в такому випадку подолане. І про швидку загрозу, на яку треба реагувати тут і зараз. Тому що бідність, та, попри те, що це серйозна проблема, вона така, знаєте, плавна. Тобто 100 років назад були бідні, 30 років назад були бідні, і зараз, в принципі. І немає ось цього тригеру, який примушує на неї реагувати тут і зараз. Да? Тому що це таке вже, знаєте, вкорінена частина побуту. Ось коли з'являються якісь нові умови, з якими ще можливо поборотися якось, то вірогідність протестів навколо них, звісно, існує. Ну що ж, а ми тим часом після короткої паузи обговоримо і такі теми. Справа Порошенка. Сьогодні суд оприлюднить повний текст ухвали щодо арешту майна п'ятого президента. Держава більше не планує посилювати податкового тиску. Та чи ефективна фіскальна політика влади? «Промтек Україна» – провідний гравець на ринку сталевих канатів і строп в Україні. Надійна партнерська підтримка. Телефонуйте 067 675 1507. Шукаєте зручний банк? «Укрбудінвестбанк» – банк індивідуальних фінансових рішень. Отже, чекають на повернення до України. Сьогодні Печерський райсуд Києва оприлюднить повний текст ухвали про арешт майна Петра Порошенка. До речі, користуватися усім політик може, однак продавати – ні. Тим часом адвокати екс-президента заявили слідчі, приховують, що існує постанова про затримання політика для обрання йому запобіжного заходу. І додають, підстав для примусового доправлення Порошенка до суду немає. За словами адвокатів, екс-президент готовий добровільно з'явитися на засідання і хоче це зробити відразу, 17 січня. А ось у Держбюрі розслідувань кажуть, слухання вже мало б відбутися. Однак Порошенко ухилився від прибуття до суду. За даними ДБР, тепер мають право застосувати до нього суворіший запобіжний захід. Адвокати ж запевняють, виклику до суду не було. Нагадаю, сам Порошенко заявив, що прилетить в Україну в понеділок, 17 січня, авіарейсом із Варшави. Додам, в етері 4-го колишній народний депутат Олександр Бригинець справу про Держзраду назвав політичною.
Зеленський розуміє консолідацію суспільства в режимі 37-го року, коли треба знищити всіх інакомислящих, і тоді ті, хто залишаться, вони будуть одною колоною йти за лідером. І, як це було за Сталіна, я маю на увазі. Мені здається, що консолідація суспільства йде зовсім іншим способом. І звертаю увагу, що те, що Порошенка почали переслідувати по цій статті, це тут є два моменти. Перший момент – це те, що Зеленського, якого звинувачували в зраді через справу Вагнергейта і так далі, він, я так розумію, хотів зробити реверанс. А по-друге, на жаль, для Зеленського, він сьогодні не контролює ДБР і Вищий антикорупційний суд. Натомість представник «Слуг народу» Олег Дунда вважає, що у справі постачання вугілля з ОРДЛО достатньо реальних доказів. Якщо у нас Порошенко є партнером в цій справі з Медведчуком, а, до речі, я від всіх з'їзд чув, що правильно зробили з Медведчуком, так її треба на лаву підсудних. То якщо він там партнер, ваш лідер, партнер Медведчука, то, відповідно, повинні бути синхронні дії. Відповідно, такі саме. Вони повинні разом, якщо справа одна та сама, робили те саме, вони разом повинні сидіти на лаві підсудних. Чому вони тоді зараз кричать, я не розумію. І врешті-решт, те, що Порошенко там заявляє, щось вимагає, він забув, що часи змінилися. Все повинно бути і буде відбуватися у відповідно до законів і процедур. Порошенко сказав Володимиру Олександровичу, у мене погана новина для вас, я повертаюся. Ну, те, що повертається, тут, напевно, що не будемо дискутувати. 99,9, так, що Порошенко все-таки приїде. А якщо ми говоримо про те, як розгортатимуться надалі події, так, анонсовані ж і акції на 17 січня вже, ну, бачимо, що тут буде такий політичний бій в цій справі. Але давайте розпочнемо з наступного. Ось з риторики «Слуг народу» часто можна почути, точніше, проаналізувавши її, що намагаються Порошенка і Медведчука поставити, ну, на один рівень, так, що, мовляв, ось вони разом. Для чого це відбувається? І так само, якщо я не помиляюся, на сайті Служби безпеки України свого часу було навіть така світлина, де Порошенко, Медведчук і написано «Державна зрада». Та я пам'ятаю, це була така інфографіка, оприлюднена в кінці 2021 року. В загальному ми розуміємо, що, по-перше, у влади є певне бажання зробити цей процес для себе таким, щоб він приносив електоральні дивіденди владі. Що, мовляв, дивіться, ніхто там за 30 років не посадив топ-посадовця серйозного, жодного. Ось ми зараз там пробуємо посадити одразу Порошенка і Медведчука. І це, з іншого боку, токсизація самого Порошенка, тому що, в принципі, пану Зеленському вже час якби обирати там якусь цільову електоральну стратегію, і, скоріш за все, вона буде зорієнтована на центральну, західну Україну. І для цього потрібна якась розчистка електорального поля. Безумовно, в цьому випадку, якщо Порошенко прилітає 17 числа, його не арештовують в аеропорту, там він сам приходить до суду, наприклад, то, по суті, влада тактично програє, тому що увага до питання все-таки знижується. Адвокати заявили, що слідчі приховують, що існує постанова про затримання і обрання йому запобіжного заходу. Ну, ось так, да. Тому ми наразі не маємо достатньо інформації, щоб оцінити, чи правду кажуть адвокати, але 17 числа буде ясно. Якщо є ордер на його арешт, то очевидно, що влада використає цей момент, щоб показати такий, знаєте, дуже яскраву картинку про те, що дивіться, от затримали Порошенко, ось він в кайданках, потім швиденько це там розберуть на меми, якось розкидають по мережі. Якщо не буде затримання і не буде якоїсь скандальної ситуації, буде звичайний прихід Порошенка в звичайний суд, то витиснути з цього електоральні дивіденди Банкові буде значно важче. А ось Порошенко навпаки, він перебуває, от його якраз таке оточення, воно перебуває в стані якнайбільшої мобілізації. І прихильники Порошенка використовують цей момент для того, щоб, знову ж таки, політично об'єднуватись між собою, позиціонуватися як там єдина реальна опозиція, там єдина справжня опозиція. І тому тут величезне питання, так, якщо це політична стратегія Банкової,
то яку хоча би тактичну ціль вони можуть цим переслідувати? Тому що вірогідна посадка Порошенка, да, от вірогідне недопущення Порошенка, наприклад, до виборів наступних президентських, воно не дуже то й Банкові вигідне, тому що в такому випадку електоральне поле там умовної правоцентристської правої опозиції, воно взагалі розчищається для будь-якого нового кандидата, який не має антирейтингу, на якого дуже буде важко щось шукати і створювати негативний стереотип. А, до речі, недопущення до виборів, це ж не обов'язково те, що Порошенка можуть посадити. Умовного терміну теж достатньо, так? І він, ну, апріорі не зможе взяти участь. Ну так, але знову ж таки, те, що інкримінується фінансування тероризму і державна зрада, так, дуже рідко я чув про те, щоб давали умовний термін за державну зраду. Наскільки я розумію, у більшості випадків це відбувається, коли є якась там перевербовка, співпраця зі слідством там. То, що тоді можуть дати так умовний, якщо серйозні злочини. Отже, це все зараз історія з Порошенком. Вона електорально владі вигідна, але водночас вона ж вигідна і Порошенкові. Таким чином, ну, як ви зазначили, так, що його електорат мобілізувався, і фактично, якби, наприклад, там за цю справу не взялися, так і влада б не розкручувала її, то Порошенко, ну а що, як би він медійно зараз так фігурував? Тому що зараз, незалежно від того, там в якій політичній орбіті ті чи інші медіа, але говорять Порошенко, Порошенко, Порошенко. Його інформаційно так зараз багато, а завдяки саме кому? Завдяки ось цій справі. Ну, я так скажу, що насправді найбільше за цією історією стежать і консолідуються не опоненти, да, не люди, які не люблять Порошенка, а якраз його прихильники. І вони є цільова аудиторія цієї історії, вони найбільше мобілізуються в зв'язку з нею. Владі буде дуже важко конвертувати в якісь електоральні успіхи процес, да, тобто те, що хтось викликав Порошенка до суду, те, що хтось йому там вручив чи не вручив повістку, це взагалі дуже мало виглядає для більшості громадян якимось досягненням. Навіть для тих громадян, які вважають, що там Порошенка варто посадити. Тому, скажімо так, влада, вона буде або робити кроки назад, або ще більше загострювати цей конфлікт. І, на мою думку, ця ситуація політично-електорально більш легко капіталізується все-таки для Порошенка. Угу. Бо це хоча б фактор мобілізації, який однозначний. А у історії з прихильниками Зеленського, навіть якщо вони не люблять Порошенка, ну, зрозуміло, що в них не так багато є інструментів для того, щоб змінити думку, так, для того, щоб взагалі привернути увагу. Тому що для прихильників Порошенка те, що його там арештовують, це суспільно важливий фактор. А для його опонентів це, ну, таке, знаєте, ну, ще подивимось, угу. Да? Тому що так. Є певна віра в безкарність. Там, ну що ж, а ми насамкінець поговоримо про таке. Отже, оновлення для підприємців не готують. Голова парламентського комітету з питань податкової політики Данило Гетманцев заявив, що в Раді не планують нових законопроєктів щодо посилення фіскалізації. За його словами, через запровадження касових апаратів, антиофшорний закон, податок на Google та податковий документ вони прибрали всі корупційні пільги. Каже, тепер кілька років увагу варто звернути на інше. Так, пропонує сконцентруватися на налагодженні роботи податкової та митниці. Гетманцев певен, ці органи мають достатні інструменти, щоб працювати чесно і відкрито на користь бізнесу. Ну, від пана Гетманцева чути заяву, що інших моментів щодо посилення фіскалізації не буде. Ну, такий, ну, не скажу, що подив, але ми останнім часом чули, що ні, треба. Чому вирішили все-таки зупинитися? І з огляду на той такий перелік, так, всього, що в контексті фіскалізації було ухвалено, чи доречно говорити, що дійсно цього достатньо, і зараз варто звертати свою увагу на податкову і митницю? Давайте адресуємо ще це запитання нашому учаснику дискусії, який доєднується, Олександр Ковальчук, народний депутат фракції «Слуги народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, пане Олександре, пан Гетманцев каже, що достатньо
ухваленого і законопроєктів нових в Верховній Раді не поки що не пропонується щодо посилення фіскалізації. Чи дійсно зараз увага буде прикута до митниці, увага буде прикута до податкової? Що саме вимагають від цих органів? Будь ласка. Дякую. Ну, по-перше, не все ще ухвалено. Данило Олександрович говорив про те, що ухвалені основні законопроекти, які наводять лад в системі фіскалізації і дають можливості, і в тому числі відповідальність для фіскальних органів здійснювати свою роботу в правовому полі. А ті законопроекти, які ще в процесі розробки ще не подані, це, зокрема, і те, що стосується послуги таксі, це те, що є ідея. Ну, це вже не ідея, це вже викладений, в принципі, розрахунок по об'єднанню декількох податків в один. Це ЄСВ, ПДФО та військовий збір. На сьогоднішній день це складає близько 37%. Пропонується зробити об'єднаний податок в розмірі 30% з подальшим щорічним зменшуванням на 1% щороку, допоки не дійдемо до 25% ставки. І також планується поки що і вже обговорюється декларування фізичних осіб громадян, звичайно, добровільно поки що. Але також мова йде і про те, що ті, хто будуть в майбутньому декларувати свої доходи і витрати, будуть також списувати видаткову частину за рахунок, ну, по прикладу багатьох європейських країн, Сполучених Штатів Америки, які нам так ці подобаються, тому ми, скоріше за все, підемо також цим шляхом. Uh-huh. От. Щодо інструментів, які сьогодні вже є і створені нами, звичайно, цього цілком достатньо для того, щоб кожен громадянин України відчув різницю в частині наповнення бюджету чистими, прозорими і білими коштами, ні в якому разі не за рахунок збільшення податків, як нас лякає і всіх громадян України, на жаль, лякає опозиція, а виключно за рахунок білої сплати, тобто добровільної сплати податків, які передбачені законодавством України. Ми також виступаємо за лібералізацію кількості податків, за зменшення кількості податків та й за зменшення відсоткової ставки в податках, як я щойно говорив на прикладі об'єднання трьох в один. Щодо подальших дій, які стосуються митниці і податкової. Сьогодні у митниці і у податкової є достатньо інструментів, ресурсів, засобів для того, щоб налагодити ефективну роботу своїх органів. Ми, звичайно, додаємо наших народних депутатів в групи швидкого реагування, які будуть створені практично в кожному регіоні нашої країни, для того, щоб ефективніше наші органи працювали з, скажімо так, тими суб'єктами, які воліють залишатися в сірій або чорній зоні сплати податків, зокрема акцизного податку. Я думаю, що в цьому році нам вже буде що розповісти про результати такої співпраці народних депутатів і очільників відповідних відомств. Це і Національна поліція, це і Державна податкова служба, майбутній БЕП, ДСР і так далі. Можливо, прокуратура. Пане Олександре, ці органи всі разом мають боротись з тим явищем, яке ми успадкували, яке вже фундаментально існує в нашій країні протягом останніх 10 років, це навмисне ухилення від сплати податків, зокрема акцизного податку на алкоголь, тютюн і паливно-мастильний матеріал. Пане Олександре, ви згадали про можливе в майбутньому обов'язкове декларування, а як такий перехідний період і етап, це, ну, власне, добровільне. Чи можна зараз говорити про якісь часові рамки, коли можемо дійти до обов'язкового? Не можу цього говорити, тому що я не знаю, тому що немає чітких дат. Ми всі лише маємо розуміти, що рано чи пізно наша країна, як і більшість цивілізованого світу, має прийти до цієї форми декларування для того, щоб умови нашого співіснування, розвитку нашої країни були однаковими для всіх. І для чиновника, і для бізнесу, і для громадянина. Для мене особисто це не є проблемою, і ніякого страху в тому немає. Я прожив 10 років життя в Сполучених Штатах Америки, не будучи громадянином, подавав декларацію кожного року до 1 квітня наступного року, і таких 10 декларацій по сьогоднішній день
у мене в архіві зберігаються, тобто це не є проблемою. Так живе цивілізований світ, ще раз, до якого ми так часто, українці, апелюємо. От подивіться, як там все добре. А там все добре, і в тому числі за рахунок того, що всі живуть по якимось встановленим правилам. Це одне з правил, яке, я думаю, нас як країну чекає в найближчому майбутньому. Ну, я не можу сказати наступний рік чи через 2 роки, але це точно не через 10 років, а швидше. Почули. Дякую, Олександре, за коментарі. Олександр Ковальчук, народний депутат, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Ярославе, залишається лічені хвилини. Отже, щодо закінчення, поки що, станом на сьогодні, посилення фіскалізації, ну, з ухваленого, що маємо? І так ми чуємо від тих самих підприємців, ну, абсолютний негатив щодо касових апаратів. Я скажу так. Всезагальне декларування і лібералізація податкового законодавства ніяк не кореспондуються. В одній кружці це ж не змішати холодне і гаряче. І по суті ми розуміємо зараз, що і подальша фіскалізація вже є якийсь новий етап. Він просто буде економічно небезпечним, тому що зараз економіка, м'яко кажучи, стагнує, 10% інфляції, і антиінфляційні заходи, вони, м'яко кажучи, дуже мало корелюють із посиленням податкового тиску, податкового навантаження. І ця вся проблема ще накладається, потім множиться на можливість України отримувати якісь зовнішні запозичення, брати там якісь кредити, отримувати навіть транші Міжнародного валютного фонду. Тому я думаю, що Україна дійшла, скажімо так, до піку фіскалізації на цьому етапі. І поки економіка не буде хоч трохи здоровішою, говорити про якийсь новий етап, про її посилення і поглиблення, просто небезпечно. А щодо обов'язковості, згадував пан Ковальчук, що в найближчому майбутньому, каже, не рік, але й не 10. Обов'язково буде декларування, ми так розуміємо, так, для всіх. Ну, це, знаєте, це таке певне ноу-хау, да, тому що якраз таки в розвиненому цивілізованому світі в більшості країнах громадяни пересічні нічого не декларують. На відміну від, знову ж таки, від державних чиновників, від публічних осіб, від публічних діячів. Але там просто значно менш залежна від готівки система, тобто там є значно м'якші інструменти фінансового моніторингу, боротьби з економічними злочинами. Тобто там обіг коштів будь-який, так, він відстежується набагато глибше контролюється, так. І знову ж таки, там більш, скажімо так, досконалі ці системи по контролю за обігом коштів, бо там значно більше технічних можливостей ці системи обходити, і там значно більші суми, очевидно. Ось так, будемо, на жаль, завершувати. Час обмежений. Дякую вам за участь в нашому етері. Нагадаю, що гостем цієї етерної години був Ярослав Божко. Далі будуть незабаром новини на четвертому. Нагадаю, що голова Центру політичних студій «Доктрина» у нас був у студії. Отже, не перемикайте, дізнаєтеся все найголовніше за кілька хвилин. Ми зустрінемося дещо пізніше.